Доброго вечора, ми з України. Де дивитися матч відбору до чемпіонату світу 2022 року Уельс-Україна? Давайте за одну хвилину в цьому відео я розкажу вам всі можливі варіанти. І так, варіант номер один – це телебачення. Телеканал Indigo о 19:00 в неділю буде транслювати цей матч, тому саме тут ви зможете подивитися його безкоштовно. І якщо у вас немає телебачення, тоді платформа Megogo Studio. Всього за 1 гривню можна підключити собі максимальну підписку пробну на 7 днів. А якщо ви введете промокод «Спорт», то у вас буде підписка діяти 14 днів, якщо я не помиляюсь. Саме тут також можна подивитися матч збірної України. Також телеканал «Футбол», а це платформа All TV, також дає таку можливість. Можливо, ви вже підключали собі Megogo і у вас закінчилась ця підписка пробна терміном на 7 днів, то All TV таку можливість теж дає. Всього за 1 гривню на 7 днів можна підключити пробну підписочку, друзі, користуйтеся. Ну і ще одне місце, де можна подивитися безкоштовно матч Уельс-Україна, це наш Discord-сервер. Друзі, ссилочка є в описанні цього відео. Переходьте, 50 людей, здається, максимум, можна одночасно дивитися буде. Ми запустимо трансляцію, тому будемо разом з вами дивитися. Приходьте завтра о 19:00, неділя. Матчик збірної України проти Уельсу. Надіємося на наших хлопців, віримо в наших хлопців, віримо в те, що вони переможуть, і віримо в те, що вони вийдуть на чемпіонат світу 2022 року в Катарі. На сьогодні в мене все, друзі. Слава Україні! Героям слава! Україна!